Стінка на стінку. У Дніпрі тривають останні приготування до міжнародного турніру жіу-джитсу, який пройде у суботу. На татамі зійдуться спортсмени з Польщі, Казахстану, Ізраїлю та України. Сьогодні було контрольне зважування і знайомство з суперниками. Проти кого вийде українська п'ятірка, скільки грошей отримає переможець, знають мої колеги. Не менш гучно завтра зазвучать імена 20 борців джиу-джитсу. Капітан нашої збірної, харків'янин Влад Ярощук, визнає потужність суперників та запевняє, дадуть бій усім, бо мають стратегію і секрет. Приходиться не доїдати трошки на вечір чизкейків, але насправді це не дуже важко. Ти маєш, скажімо так, викладатись швидко і втратити швидко, завершити досрочно, бо якщо ти будеш тягнути, то просто тобі не хватить, так сказати, сил на всіх суперників. Серед опонентів слабких немає. Команди Ізраїлю і Казахстану регулярно перемагають, а поляків називають непередбачуваними. У подібних міжнародних турнірах їхні борці участь беруть уперше. Общий вес команди 395 кілограмів. Усі збірні вклались у ваговий ліміт – 400 кілограмів на п'ятьох. Українці виявилися найлегшими – 392. 72 кілограма. 72 кілограма. Мені подобається, що вийшов чоловік в очках. Взагалі, отлично. Типу, я ботанік, але завтра вам всім буде непросто. Найважчими були ізраїльтяни. Сьогодні ж провели і жеребкування. І кожен із радістю дізнався свого суперника. Team Ukraine, я так чи да, зборна України, так, зразу. Я тепер, вау, зборна Казахстан, Team Казахстан! І жоден подібний турнір не обходиться без традиційного фейс-ту-фейс, або, як ще у народі кажуть, битвою поглядів. Щоправда, і тут спортсмени жартували, виказуючи повагу один до одного. Це що, буде треш такий? Все ждуть? Завтра. Всім желаю класних, хороших боїв, без травм, удачі. Наші перші суперники жеребом задоволені, хоча, зізнаються, чекали на інший результат. Хотілося більше, наверное, в фіналі стоїти з Україною, але так вийшло, що ми в першій схватці, ну, нічого, как бы, нічого страшного. Призовий фонд міжнародного турніру «Стінка на стінку» TMS – 450 тисяч гривень. 34-й телеканал – медіапартнер змагань. Тож, хто переможе, дізнаємося вже у суботу у Миноре. Початок о 19-й. Євген Коптєв, Євген Аністрат. Деталі.